І вони пробували в науці апостольській діяння апостолів не закінчилося, в кінці там не стоїть амінь. Сьогодні, сьогодні чуєте, нам потрібно ще більше ця наука. І ця наука може з більшою легкістю здобуватися. Чому? Тому що є надруковане вже слово. Люди можуть що, відкрити слово і прочитати, а чи правильно вони говорять? А чи правильно говорять у вас, у вашій громаді, чи все правильно, чи щось правильно, щось неправильно? Адже ж Ісус Христос сказав, ідіть і навчіть. А чого навчити? Та ще й хрестіть в ім'я Отця, Сина і Духа. Але не хрестив, ні він не мовлят, ні апостоли не хрестили, і ми не будемо це робити. Тисячі сьогодні людей, та ні, мільярди. Повинні були б вже зрости до зрілих християн, маючи такі можливості. Телебачення, інтернет, фейсбуки хто зна чого, будемо казати, вони можуть зайти і знайти справді істинних християн, які проповідують істинне слово, навколо яких діються справді ті чудеса і знамена, які підвор... підтверджують, що Бог з нами. Люди мають зрости до справжніх істинних мужів Божих. А це уподобитись Ісусу Христу. А слово говорить: ну, якщо так і ви знаєте про те, що Христос Господь, і воля Божа, щоб ви уподоблювались Ісусу, воля Божа, щоб ви почули Його, щоб ви слухали Його, що значить потрібно, що ви можете зрости, ви маєте зрости в Ісуса Христа.